Рудого та дотепного телеведучого Ігоря Пасипайка та чарівну хореографку Олену Шептенко інакше як солодкою парочкою і не назвеш. Вони разом вже майже 3 роки і на їхнє весілля вже давно зачекалися. Та що там на весілля? Навіть з'їхатися і пожити під одним дахом парочка все ніяк не наважувалася. Я не знаю, чого вона відмовляє переїхати до мене. А у Шептенко 2 роки тому були свої не досить переконливі аргументи. А по-народному – відмазки. У мене ще багато вещей вдома, мені потрібен ще більший шкаф. Я ніколи в житті цього всього не перевезу. Отак, мовляв, шмотки важливіші за ранки та вечори поруч з коханим. Проте в тусівці пліткували, що справжня причина зовсім не в цьому, а в орієнтації Пасипайка. Мовляв, усі шоптопасипайковські амури – це просто піар-привід бути завжди в пресі, бо насправді Ігор нібито гей. Саме так подумала під час їхнього першого знайомства і сама Оленка. Почему-то показалось, что он не той ориентации. И я спрашиваю Томочки, Том, а вот, ну вот Игорь Пасипайка, скажи мне, он, собственно, ну как, он нормальної орієнтації. Судячи з того, що парочка вже аж 3 роки разом і, головне, нарешті оселилися під одним дахом, Пасипайко таки нормальної орієнтації. Так вам не почулося. Сьогодні ексклюзив прямує на історичну подію – новосілля в спільній квартирі цієї шаленої парочки. Тримай, хазяйство. Хазяйство. Що це, під кольчики в голосі? Хіба Шоптенко не рветься в господині? Хазяйством Олена не може займатися, бо вона зірка. Їй не можна займатися таким. Тому брудну роботу робить Пасипайко. А брудна робота для Ігоря почалася ще півроку тому, коли він купив цю квартиру. Сам опікувався і дизайном, і ремонтом. Для коханий продумав навіть квіточки на стінах. В нас насправді квартира така наполовину дівчача, тому що рожеві стелі, тому що купа квіточок, але при цьому... Це не розовий цвіт, це називають цвіт фуксі. Да. Навіть ванну кімнату заклеїв квітками. Ну яка жінка встоїть перед таким ефектним букетом? І Шоптенко нарешті зібрала мега-валізи та переїхала до Пасипайка жити. Чесно, я прийшла вже на все готове. І не спустимо руками, в хату одразу купила подарунок за феншуєм. Ось це м'яке крісло. Приходив феншуїст і сказав, що це дуже правильний ход з моєї сторони, оскільки дуже багато гол в квартирі, а ось ця безформна маса, немножко смягчає в цілому угловатості. Ну, кутів в новій квартирі парочки усього 4, адже кімната одна під студіо, поділена на кухню, вітальню, робочу зону, ну і, звісно, спальню. У нас в найкращих правилах порнобізнесу велике люстерко напроти ліжка, щоб все було видно, щоб можна було розглядати з усіх боків. А іноді використовують ліжко і за прямим призначенням. Шептенко взагалі не хропе. А Ігор храпить тільки тоді, коли він п'яний. Але для Оленки навіть нічні серенади коханого, наче музика для вух. У мене є отличне качество. Я засипаю при будь-якому шумі, навіть якщо буде, я не знаю, проїжджати танк. Та на ліжку не лише відсипаються, але й працюють. Та поки не над продовженням роду. Найкраща поза для того, щоб працювати, це ось така. Підняті ноги, кровообращення відновилося. А ще в спільних апартаментах закоханих є така штука, від якої Оленка просто божеволіє. Це чересчур хорошо. І це ні не еротичний масаж від Пасипайка, а масажер для голови. Це прекрасна річ, яка взагалі сходить мене з ума. Чекай. О, щось воно не налазить на тебе. Я просто... Це називається жіночий оргазм. А свій чоловічий оргазм Пасипайко, мабуть, отримує в імпровізованому барі, облаштованому посеред кімнати на полицях. Мав би бути бар. Але ясно, що ніхто мозги не включав, коли робилося, і в результаті ніяке нормальне бухло сюди не влазить. Тож тепер парочка купує тільки удобні бутилочки, щоб вони поміщались в наш недодуманий, недоділений бар. А віскар живе в холодильнику. Між іншим, улюблений віскар Пасипайка купує тільки власною персоною. Я ніколи не покупаю алкоголь, я взагалі не розбираюсь в ньому. Я покупаю завжди здорову пищу, це овочі, фрукти, йогурти, молочні продукти. А я вино. І все інше. До речі, вже навіть встигли перевірити анекдоти про те, що чоловіки ніколи не закручують ковпачок зубної пасти. Ми, кстати, обе його закручуємо, тому це не проблема. Про те, щодо одежі, у парочки діаметрально протилежні звички. Я приходжу додому, роздягаюся і акуратно складаю, вішаю речі на підлогу. Так що вони в мене акуратно висять на підлозі, поки Оленка не підійде і не скаже, що Пасипайка, зробиш ото скільки можна. Ігор навіть все время сміється. Из-за того, что я перед тем, как лечь спать, я аккуратненько складываю свои вещи, все стопочками, значит, и... По цветам. А він за турботу наспівує їй їхній сімейний гімн, оригінальну переробку пісні Олександра Пономарьова, така собі ода егоїзму. Я люблю тільки себе, Богом дану мені
моє серце палає у вогні, що я дала собі. В собі нічого, все коханому, особливо зайві калорії. Стверджує Ленка Шептенко, посипайка жирний, йому торта не можна. Та й куди калорії танцюристі, адже на півліта вже розписані гастролі їхнього з дікусаром танцювального проєкту «Кіч», продюсером якого є коханий Посипайко. Ми поїдемо на якийсь довший час в Китай, там є 24 площадки на 12 тисяч людей в південних провінціях, які нами зацікавилися нашою постановкою. До речі, навіть у від'їзді в цій квартирі залишається ще одна жінка. Вона робить щось неймовірне. Вона вже півроку робить це неймовірне, і Посипайкові це дуже подобається. Без неї, напевно, наше би життя сімейне не було б таким щасливим. Дякую вам, Валентіна Лівонтівна. Здогадалися? Думаєте, це майбутня теща, Оленкина мама? А от і ні. Вона робить щось неймовірне і відтирає, і відмиває, і пере, і складає речі по кольорах і по стовпчиках. Вона наша домашня фея. Ми дали їй ключі, я її бачив останній раз півроку тому. Вона приходить по вівторках, коли нікого нема, тут все прибирає, вилизує. Але навіть із прибиральницею парочка все одно знає, де в хаті розташовані господарчі прибамбаси. І хоча Посипайка стверджував... Хазяйством Олена не може займатися, бо вона зірка. Саме ця зірка і перемогла в запропонованому ексклюзивом жартівливому тесті. Скільки в хаті чашок та каструль, де стоїть пилосос, як включається плита і навіть скільки яєць потрібно для яєчні на всю сковорідку. Посипайка, як програли, урочисто перемив весь посуд. І наостанок, здається, нам на щось натякнув.